Я тут сам на сніжки кидав туди йому. Кидав, а що ж толку ніякого немає. Тут ще одну це недавно держав. Щось чувствує, на юшку піде. Та він спрей. Він собі там вже Ага, вона важка. Так, так. О! Полетел на другу хату. Серйозно? А, ні, воно сидить він. Да, да. Сів на дворі. Все, зараз піде на юшку. Та, так і буде. Ну, по моїй технології сачком робимо. Да. Може так У мене Оксанка теж так ловить. цепляк ловлю. Все. Вічний спокій.